Візьмемо старі та поношені. Хоч у такий спосіб буде надійніше. Айно Роуг дивиться на солдатів, а не на естонця, що прийшов із ними. І тепер поволі походжає на кухні. І солдати здаються їй, ну, щонайменше, не злими та пихатими, а скоріше зовсім простими. Вони не кричать, не погрожують зброєю, знімають кашкети, коли заходять усередину, навіть можуть привітатися. Айно питає в солдатів, що їй треба брати з собою, що знадобиться там, куди їх відвезуть, і чи є взагалі потреба пакувати якісь речі, чи вистачить старого лахміття та хліба про запас. Розкажіть мені. Солдат відповідає, що краще взяти інструменти. Хтось із них пропонує взяти швейну машинку, побачивши в кутку кімнати новий зінгір. Він іде туди та пакує її до відправки. Едвард Роуг пакує найпотрібніші повсякденні інструменти, а потім забирає приладдя для ремонту годинників. На місці, у Дуброво, що біля Новосибірська, у сім'ї Роуг не було більше тяжких днів, порівняно з іншими. Війна забрала всіх придатних для праці чоловіків, тому Едвардові вистачало роботи. Він лагодив годинники, робив двері та вікна для будинків. Окрім того, у Айно була єдина швейна машинка на всю околицю. І незабаром усі сільські жінки та дружини офіцерів замовляли їй шити для них одяг. Ниток у неї було достатньо, бо Едвард зробив їй прядку. Нічого подібного місцеві селяни ніколи навіть і не бачили. У жінок у Дуброво були лише веретена. Айно вже пристойно володіє російською і може писати листи замість неграмотних селянок, їхнім чоловікам та синам, яких забрали в армію. І Арнольд, і Едвард отримують від селян харчі за свої послуги. А Еві, що народилась через 2 роки, вижила, на відміну від інших маленьких естонців, які народились у той самий час у Сибіру. Айно не забуває посилати у кожній молитві благословення тим добрим російським солдатам, які сказали їй, що саме знадобиться на новому місці. Деякі жінки не притомніли, коли приходили солдати, а приходячи до тями, бачили, що їдуть у машині поруч із мішком, у який солдати поскидали ті речі, які вважали необхідними для них – теплий одяг, харчі та пляшку горілки, яку залишали, а не забирали собі. А інша жінка розповідає, що солдати вигадали привід зупинити машину, хоча вже були в дорозі, коли жінка почала кричати, що в неї немає горщиків, немає каструлі, де можна було б зготувати дітям кашу. «Дайте мені сходити за горщиком для дітей!» Жінці дозволили повернутися додому за горщиком. І ніхто не відібрав у неї цей горщик. Навіть під час подорожі поїздом солдати не забрали нічого. Почувши це, Айно засмучується, що взяла з собою лише найгірші речі і залишила найкращі вдома. Під час зупинок поїзда брошки мінялись на картоплю, якою селяни торгували в роздріб біля вагонів, шовкові панчохи на цибулю. Було дивно, як вони не залишились зовсім без речей до прибуття на місце, як вони все не проїли,
як син Айно, який не погоджувався ходити на відро, що стояло в кутку вагона, проїхав усю дорогу без отруєнь. . 1941. 14 червня 1941 року сестра Софії Лееве гостювала зі своєю першою дитиною у селі, у подруги по конфірмаційній школі Кісою, яка була одружена з командиром самооборони Освальдом Бергом. У двері постукали. Їм дали півгодини на те, щоб зібрати все, що необхідно. Лева намагалася пояснити, що вона з дитиною просто була в гостях. Але це не допомогло. Всі люди, що перебували у будинку, були посаджені у вантажну машину, хоча разом з російськими солдатами був один із селян. Лева знала його. Він знав Леве. І знав, що вона не є членом сім'ї Кіїси. Чому ж він нічого не сказав? У кузові вантажівки Кіїса все ще тримала в руці ложку, якою півгодини тому мішала свій чай. Але забула взяти плащ. А Освальд не помітив цього. Біблію він не наважився взяти з собою. Це він відчував. Освальд не знайшов сумку чи валізу, тому взяв наволочку, поклав туди шматки сиру і подивився довкола. У шафі були туфлі на підборах, що належали його дружині. Він поклав їх у наволочку. Засунув туди ще мило та окуляри. А що ж іще? Що ж іще? У голові Освальда лише крутилося «що ж іще?». Але він не знав, що саме треба. Лева зовсім не соромилася кричати у кузові машини, що вона не з цієї сім'ї, що вона тут не живе. Вона не знає цих людей. Вони їй зовсім чужі. Вона просто зайшла попросити склянку води дитині. Ну, вони ж мають підтвердити, що вона не живе тут. У цьому будинку живе сім'я Берг. Це написано у їхніх документах, адже так? Кіїса та Освальд Берг та двоє їхніх синів. А у Леве – дівчинка. Леве не має ніякого відношення до них, цих фашистів, вояк самооборони, куркулів, свиней. Вона не має ніякого відношення до цієї сім'ї. Лева сама не знає, чому так кричить. Чому вона так упевнена, що не повинна їхати у вантажівці. І її донька теж. Може, їх везуть на допити до Таліна або до Хаапсалу. Хоч куди. Але вона не повинна сидіти в машині, що наполовину заповнена мовчазними людьми із зібраними за півгодини речами. На станції Леевеса довлять у вагон для худоби разом з Кіїсою та дітьми. На місце, на північ Комі, вони потрапляють в одне село, де їх усіх приймає один і той самий чоловік, на думку якого вони потрапили на станцію, яку називають невільничим ринком.
і про нього нічого не чути вже 2 роки. Освальд закінчив свій шлях на платинових рудниках у Норильську. Освальд був надто малий та худий, щоб вижити. Кремезніші не витримують раптового зменшення раціону. Кожного дня декілька лишається лежати на нарах біля Освальда. Трупи виносять у мішках та складають штабелями на пустирі біля табору. Навесні, коли земля та трупи відтануть, у спільну могилу скидають те, що залишилося після хижаків тундри. Добова порція їжі – 300 грамів хліба. Це платня за 8-годинний робочий день. І її не можна їсти ніде, окрім табору. Ну, мабуть, через загрозу втечі. Ніби звідти можна втекти. Ніби на 300 грамах хліба можна тікати через весь Сибір. Коли онучі та валянки сохнуть, гуляють по бараку, а в бараці ходять на шматках дощок, які прив'язують до ніг. Виходячи у туалет на дворі, не можна вдягати нічого, окрім нижньої білизни, навіть якщо на вулиці 40 або 50 градусів морозу. Через голод з'являються видіння та звукові галюцинації. В Освальда починають випадати зуби. Скільки він важить? 40 кілограмів? Чи всі 50? Думки плутаються. Невдовзі голод почне виїдати мозок. А дні стали рахувати 300 грамами хліба, а свята – черпаком супу. Я прийняла остаточне рішення. Мені неймовірно легко разом з Хупкою, і він уже так багато знає про мене. Через те він ніколи не дізнається про мою другу батьківщину. Обдумування свого рішення трохи покращує мій стан у моменти сильного хвилювання, коли моя надто велика беззахисність поряд з Хукою починає лякати. Рішення робить мене дорослішою. І хоча Хупка міг би змусити мене з'їсти з похмілля разом з ним замовлену додому піцу, він усе-таки не всесильний. Не все вирішує він. Нехай вважає, що дізнається про мене досить інтимні речі, коли я розповідаю про свої кулінарні уподобання. Нехай так думає. Про найбільш особисте він ніколи не дізнається. Ні про скрип дверей комісіонки, ані про холодну воду, що дістають з колодязя, ні про роз'їдені віковічними дощами хрести, про ямки, витерті у кам'яних сходах, про сині тіні на повіках росіянок, про червону аварійну лампу, встановлену на місці пам'ятника Леніну у Пярну, про фінського чоловіка, що цікавиться ціною, та про білі кросівки цього чоловіка. І все-таки я вагаюсь. Хоча я й у безпеці, і мій господар у безпеці, принаймні хоч деякі двері залишаються зачиненими, хоч інші відчинились занадто широко. Чи не дозволила я впіймати себе на гачок, який тримає рука, що мене годує, долоня Хупки, з якої я збираю крихти тістечка?
чи не дозволила я собі розчинитись у тому, як мені добре та лагідно. Може, зачинені двері знову зі скрипом відчиняться, хоча я й прийняла рішення. Анна ніколи не чекає, доки станеться щось погане. Анна б'є на випередження. Будь готовою завжди. І вона готова. А якщо є сумніви, згадай жінок, що дзвонять таткові вночі. Згадай естонок у барі Віру. Згадай фінських бізнесменів, які розповідають про волохаті стегна радянської повії. Згадай про втому батькового приятеля Юсі на відпочинку у Фінляндії. Згадай, хто приходив стукати у двері, коли ми жили всією сім'єю в Таліні. Тук-тук. Згадай, як татко не пішов відчиняти двері. Там нікого немає. Згадай, що стукіт нагадує жіночий. Тук-тук-тук. Згадай, як мати готує їжу на газовій плиті у повній тиші, з похмурим обличчям, від чого з'являються її перші зморшки. Тук-тук. Згадай, як нарешті підбори почнуть віддалятись від дверей з характерним звуком. Мати відкриває пакет з майонезом і несе його до накритого столу. На підвіконні стоїть пачка привезених з Фінляндії вівсяних пластівців Пеппі. А де насправді спав тоді татко? Я спала біля матері на двоспальному ліжку. І мати не вимикала світла, бо тільки воно може відганяти клопів. Але де ж спить татко? Згадай списки речей, які естонки та росіянки дають таткові для закупівлі. Коротка шкіряна спідниця, шкіряний плащ, міксер, пилосмок, тампакс, панчохи, щипці для волосся, спиці для в'язання, шерстяні нитки, шампунь. Інколи трапляються й малюнки бажаних речей, які мають пояснювати замовлене. Ніби татко зможе орієнтуватись у них самостійно. Згадай це все, коли говорять, що нікому не можна вірити. Згадай, що ніхто і ніщо не є тим, чим вони здаються. Згадай, як ти потайки лізеш у таткову кишеню або перевіряєш гараж, коли він з мамою в сауні. Згадай, як із коридору чується звук одвішалки, коли мати перевіряє кишені піджака сплячого татка. Згадай цей звук, хоча піджак не одягається та двері не відчиняються. Згадай, як після цього у неї в руці з'являється квиток на літак та паспорт, відповідно до яких татко мав бути у Фінляндії ще в понеділок, хоча ми зустріли його в четвер. У четвер. У день, в який домовились. А де він був 3 дні?
Валізу я залишила у тому ж положенні, в якому вона була перед тим, як я її відкрила. Мені треба було також пам'ятати, що не можна ненавидіти свого батька, тому що він усе ж таки мій батько. Так сказала мати. Я не розуміла, що вона мала на увазі. Не розуміла, що означає ненависть. Я не вміла ненавидіти. Хоча мені часто випадало сваритись, кричати, битись, але ненависті не було. Я навіть не мала жодного поняття про неї. Це було просто слово. Я завжди казала матері, що ніколи не знала, про що вона говорить. Я зібралася з татком за покупками серед різдвяних пісень та штучних ялинок. Насправді, таткові вже нічого не треба брати на продаж. Курс марки на чорному ринку в Союзі в кінці 1980-х був такий вигідний, що фіни перейшли до використання пакетів замість гаманців, які, якщо є потреба, набивали цілими купами рублів, куплених у спекулянтів. Пакети були зручніші й тим, що їх більше ніхто не крав. Речі потрібні були лише як платня жінкам, яких на вантажівках везли з провінції туди, де були будівельні майданчики з фінськими робітниками. Під час відвідування Москви батьків колега жестом покликав матір із коридору до себе в кімнату. Чоловікові було далеко за 60, а в його ліжку була повненька дівчинка років, може, 19. Чоловік не розумів, що дівчина хоче сказати, тому й попрохав матір перекласти. Справа прояснилась, коли мати переклала, які саме речі дівчина хоче з Фінляндії. Речі? Ну так, плаття, сорочки, лівчики. Дівчина почала нервувати, коли чоловік, здавалось, усе ще не розумів. Але той одразу попрохав матір сказати, що, звичайно ж, він привезе всі ті речі, нема проблем. Він, напевно, привезе. У нього донька саме такого віку. Разом з нею він піде купувати речі, щоб правильно підібрати розмір. Сам він не зміг би цього зробити, але донька точно зможе. Тому він і візьме її з собою. Тож, які ці плаття мають бути? Мати купила алібі, яке вона ніколи не викине у сміття разом з іншими газетами. І як наслідок, вона змінила свою думку щодо знайдених у татковій кишені презервативів і не стала проколювати їх голкою. Алібі мати зберігає на кухні, у нижній шухлядці тумбочки разом із рецептами. На першій сторінці алібі фотографія Ольги Гаєвської, повії, яка спеціалізується саме на фінах, яка стала першою офіційною ВІЛ-інфікованою в СРСР. Ольга Гаєвська мала спалене хімією волосся, майже чорне коріння, і хоча фото чорно-біле, я впевнена, що ретельно нанесені на повіки тіні яскраво-зелені, а губи яскраво-червоні. 29-річна Ольга встигла набути 10-річний стаж у своїй професії. Помираючи, вона була на 4-му місяці вагітності. Журналіст «Алібі» описує справу так, начебто в неї була 1000 клієнтів фінів. Фото Ольги Гаєвської
може навести багатьох фінів на спогади про пригоди у нічному Ленінграді. Чи була це справді вона? Чи використовували ви презервативи? Питає журналіст, нагнітаючи істерію. Тарс вимагав публікації її фото у Фінляндії, що й підтверджує репортер. Фінський ВІЛ-центр, у свою чергу, був проти публікації фото Ольги Гаєвської. На обкладинці алібі її паспортна фотографія схожа на фоторобот злодійки. Це фото само по собі ставить незручне запитання синам Суомі. Ти теж заразився ВІЛ у ліжку Ольги? 1943. Злочинець, що живе в цьому ж таки бараку, блатний, як кажуть, забрав рукавиці Освальда, а нові не видають, незважаючи на мороз та роботу. На думку начальства, Освальд відповідно вдягнений, а отже і цілком придатний до роботи. І що цей фашист ще скаржиться? А з іншого боку, від роботи у шахті руки Освальда можуть прийти до такого стану, що він може сподіватися потрапити до медичного блока. Але того доведеться так довго чекати. І це ще не факт, що візьмуть. Рукавиці потрібні вже для перебування у самому бараку, бо в ньому так холодно, що за ніч волосся примерзає до подушки. Коли той самий злодій душив рушником литовського хлопця, Освальд устиг взяти рукавиці хлопця, перш ніж тіло впало на підлогу і залишилось на поталу іншим. У нього не було сил на сподівання. Фашист. Хтось порадив, що миші та щури мають той самий смак, що й інше м'ясо, якщо їх на деякий час закопати в землю. Але як це зробити так, щоб не знайшов хтось інший? Через вошей груди Освальда були в крові. Рани не заживають, бо кров дуже рідка. Чому б не зайти за заборонену межу та не отримати кулю вартового в спину? Голова лікаря, що відмовився від співпраці із злодіями, була розтрощена сокирою. Керівництво боялося, що політичні можуть зорганізуватися, тому їх перевели в інший табір на відповідний термін. З Норильської копальні з видобутку нікелю та платини Освальд потрапив на етап і був відправлений до Кірова. Там його зустрічали звичними вигуками: «Ганьба! Фашист!». Один лист бабуся відправляє Юлі, а Юля відправляє його матері. Другий бабуся відправить через Олю. Третій Лінда кине у поштову скриньку. Щоб віднести четвертий, вона відправляє доньку Лінди, Марія, але так, щоб сама Лінда не знала про це. П'ятий.
Узимку, через хворобу, бабуся має переїхати до тітки в місто. У будинку, де мешкає тітка, поштові скриньки для кожного помешкання висять в ряд біля вхідних дверей. У сім'ї тітоньки ключ від поштової скриньки має лише вона одна. Лише тітонька виймає пошту зі скриньки. Лише вона знає, що туди потрапляє та коли. Якщо мати відправляє до тітчиної скриньки листа, у якому вкладений якийсь новий розпорядок листування чи сумніви у тітчиних порадах щодо її лікування, або щось інше цікаве для тітки, чи лист просто буде підписаний її власним почерком, тоді він узагалі не дійде до бабусі. Мати дописує до своїх листів в лапках таке: «Не читай листи матері». Бабуся забороняє писати це. Лінда була аж занадто знервованою після останнього листа. Бабуся забороняє матері також писати щось про дітей Лінди. Не можна писати ані добре, ані погане. Бо незалежно від змісту, Лінда все одно сприйме це особисто. І знову буде злою ще тиждень після отримання листа. І попри всі запевнення, не буде відносити бабусині листи на пошту. Вона не відправить бабусині пакети матері, а забере їх власним дітям. Тож припис «Не читай листування матері і бабусі» це було б дуже зухвало. Тоді жоден лист більше не надходив би до бабусі з тітчиної скриньки. Але хоч частина все-таки має надходити туди. У тих листах треба просто бути обережною. Не писати нічого про дітей, ані слова про Лінду. Ну, може, ще не слід розповідати про ті наїдки, які отримує Анна, про всі харчі, які стоять на різдвяному столі. Подібного листа бабуся не отримала й минулого року. Але про це можна писати в тих інших листах, які відправляються через інших адресатів і доходять у повному обсязі. Не всі з них відкривають, лише частину. Написані листи таки доходять до адресата. У селі всі мешканці знають усе, що мати пише бабусі, перш ніж вона отримає листа. Але це звичайна річ. Пам'ятай, Анно, таке твориться всюди. Мати має підкупляти листонош, щоб вони віддавали надіслані на скриньку тітку листи прямо в руки бабусі. На звороті таких листів є спеціальний умовний знак. Якщо його немає, то лист можна залишити у скринці. Це спеціально підготовлена версія для тітоньки. Звичайно, в листах немає ані слова про політику. Без кінця пишуть про події на картопляних полях, про новини із садів та городів. Навіть розміри картоплі описуються в листах. Один давній материн друг писав такі листи, що їй ставало справді страшно. Але листи проходили вільно. І цей самий друг навіть їздив до Австралії ще за радянської влади. Хоча лаяв комунізм росіян та керівництво партії і так, і сяк. Бабуся називала росіян лише «вони». На пошті працюють лише вони, які не розуміють нашої мови, а вона не розуміє їхньої. Всюди вони. Тому треба штовхатись, пролазити та впрохувати. Бабуся більше не може ходити у справах
на пошту сама. Марія так міцно здружилася з бабусею, що сама відносить листи на пошту із задоволеннями і ходить у магазини, коли ноги старої не витримують стояння в чергах. Вона ж захищає бабусю, коли Лінда не в дусі та відверто зла, вистоявши за чимось чергу під час обідньої перерви, по обіді та ввечері. А потім ще й набігається по інстанціях для вибивання офіційного запрошення для сестри, в той час як удома чекають троє дітей – хвора мати та чоловік, який може знову утік кудись пити залишки В'єтнаму. Марія пише матері красивий лист із подякою за зимове пальто, яке надійшло поштою саме з похолоданням. Тітонька пише матері, щоб та нізащо не купувала нічого Марія, бо для неї і тут знайдуться цілком пристойні речі. Це просто неможливо. Не хоче вдягати нічого, що не імпортне. Ніс задирає до неба від хвастощів. Бабуся пише, що Марія не турбується про гроші та не бере винагороду за доставку листів. Ні за що. Хоча вона й намагалася пропонувати. Але Марія натякала, що непогано було б отримати облямівку з хутра для рукавів пальта. Тітонька пише, що нічого не присилали Марія і нічого не відправляли. Бабуся пише, що Марія відправляє листи потайки від Лінди. Але та знає про це і боїться за те, що Марія пише в них. Марія пише ще один лист з подякою за пальто. Це було так мило. Марія краде імпортний одяг своєї сестри і запитує про кожну закордонну річ, чи може вона взяти оте і ще оте. Забуті Анною туфлі замалі для Марія. Але вона все одно рішуче натягує їх собі на ноги. Інші речі Анни, які залишилися у бабусі, щоб не вести їх знову наступного року, бабуся встигає сховати під замками. Марія стає нестерпною вже й на думку бабусі. Вона починає свої поштові справи більше довіряти її братові. Але наслідком цього стає лише те, що бабуся, тітонька і Марія разом пишуть матері, щоб вона не відправляла і не привозила братові нічого, що могло б підійти для його дівчини. У брата є дівчина Інга, яка перетрушує і прибирає до своїх рук гардероб хлопця. У місті Марія чула від своїх друзів, що Інга розказує всім, що почала зустрічатися з хлопцем, чия тітка живе у Фінляндії. Інга чує багато захоплених відгуків на свою адресу. Мати забороняє спілкуватися з Інгою при зустрічі. Мати та бабуся листувалися довго. Вдома у Фінляндії шухляди та стільці були заповнені недописаними листами або газетами, які наочно доводили, що говорити не варто. Телефони занадто ненадійні та дорогі у використанні. До того ж, досить неприємно бути об'єктом такої очевидної перевірки.
вийшов з ладу з якоїсь причини. Таке завжди траплялося саме тоді, коли бабуся була вдома сама та намагалась додзвонитися до матері. Хто це робив і чому? Лінда? Марія? Хто? Кому це було вигідно? Бабуся по черзі підозрювала то Лінду, то Марія. Мати підозрювала кого завгодно. Я ж мовчала та слухала, як підозрювали одну за одною, кожну вважали мерзенною та злою, оскільки люди мерзенні та злі. І передовсім жадібні. Соціалізм не буде мати успіху ніде, окрім як на папері, і тільки лише тому, що всі пальці згинаються до себе, всередину, хоча рука може й вигнутись, щоб віддати. Такий висновок мати робила завжди, слухаючи побажання та сподівання, згинаючи пальці, як хижий птах. Влітку в селі бабусиною поштою опікується в основному Талві та її діти. З них найстарші – дві дівчинки, і вони дуже хочуть потоваришувати зі мною. Вони вже великі і мають таємниці, як усі дорослі дівчата. Я ж просто придивляюся, слухаю і отримую від них якісь подарунки. Великий пакет із заколками для волосся та макіяж. Своїм брязкотом усе це видає жінку і пахне застарілою косметикою. Матір ці мої подарунки зовсім не зачіпають. Вона лише щось бурмоче про обмін скляного намиста на діаманти. Мати не могла сказати жодного поганого слова, інакше листування було б під загрозою. З іншого боку, доньки Талві знали, що їхні сподівання на речі потрапили під загрозу, якби після підрахунку всіх листів з'ясувалося, що один з них так і не потрапив на пошту. Пошта працювала без перебоїв увесь рік завдяки одному тренувальному костюму. Для початку згодиться й так. Пізніше знадобились дезодоранти й інші речі та все більше чоловічого обладунку для полювання. Тепер дівчата писали й самі та розпитували про фінських чоловіків і взагалі про іноземців. «Я хочу одружитися з іноземцем». Дівчата хочуть будь-що вийти заміж за іноземців, так само, як мати їхній кумир. Вони б охоче переїхали за кордон. Може, в Америку, може, у Фінляндію або у Швецію. Отже, як матері вдалося захомутати Фіна? Як вона знайшла його? Де? Як саме? Як класно ти це зробила? Як вона почувається? Інколи дівчата пропонують також гроші, діляться своїми надіями, але мати не поспішає вести з ними якісь справи, боючись пастки. Вона веде бартер, де гроші не потрібні, але не ризикує рублями доньок Талві. Їхня мати вела справи колгоспу міцною та жадібною рукою, яка була занадто червоною, щоб мати ризикнула. І давні знайомі матері, чи випадково зустрінуті селянки, теж розпитували, як же їй вдалося це зробити. «Ну розкажи, що ти зробила? Розкажи! Чи вирішила ти, які в тебе були козирі? Може, і зараз є?» Розпити були більше схожі на чіпляння чи допит. Щось таке, коли не хочеться відповідати чесно. Бо коли вона розказувала правдиво, ніхто їй не вірив.
Ніхто не вірив, і коли мати розповідала, що у Фінляндії є безробіття, продукти дорогі, житло дороге, що житло можна отримати лише за гроші, а не вистоявши в черзі за ним, як тут. Чи використавши зв'язки або кількість дітей як аргумент. Телефон у Фінляндії видає гудки, і не можна весь вечір балакати за пару копійок. Ніхто не вірив, оскільки у вільному світі таке неможливе. «Може, тобі наказали розповідати саме так?» Таке питали у матері, коли вона розповідала щиру правду. «Ні, ніхто не наказував. Але ж вони...» «Хто вони?» «Ну, вони!» Отож мати відповідала рідко та непевно. Чим непослідовніші були відповіді, тим задоволенішими виглядали розпитувачі. Вони приймали ту невпорядкованість за правду і йшли втілювати її в життя. 1977. У кожного було чимало тих, за кого боялись. У Софії, звичайно, був Арнольд, а також брати Ельмар та Август. Як там мати справляється, якщо Катерина не може впоратись у Фінляндії? Чи був страх матері таким самим, як страх Катерини? Страх за тих, хто був далеко. Звідки Катерина могла зрозуміти, що у Фінляндії гнів на окупантів також змінився? І змінився на постійну турботу про тих, до кого вже не дістатися. Як Софія могла засинати, коли її чоловік був у лісі, а сім'я їде до сибірського табору? Як їсти та дихати, яким дивом залишатися спокійною та говорити рівним голосом навіть у власній кухні, бо ніколи не знаєш, під яким вікном слухає стукач. Арнольд вирішив залишитись у своїй країні. Хоча так зробили більшість чоловіків, у яких була можливість та достатньо золота. У Арнольда ж не було більше ніяких запасів. Усі борги були виплачені. Наділ таки був, але не банк. Його золотом була його країна і молода сім'я. Чи хотіла Софія виїхати? Що Софія казала про свою сестру Лізу, яка втекла до Канади? На якомусь етапі Ліза кружними шляхами надіслала листа, в якому писала, що оскільки Фінляндія видала всіх біженців Радянському Союзу, вони з чоловіком утекли до Швеції. Коли вони розповідали про свою подорож, їх питали, чому вони не викликали поліцію. Софія казала, що їхати конче треба було. Але вони не вірили, що таке було можливе. Адже всі борги були сплачені, і треба було їхати тоді, поки ще можна було, а не чекати на пастку. Пам'ятай це, Катерино. Ельмер та Август після втечі вчасно сховались у лісі, коли відступала німецька армія, і залишилися там. Арнольд також був з ними якийсь час. У лісі вони побудували добру землянку, поклялися дотримуватися лише законів Естонської республіки та битися за незалежну Естонію. Хіба Арнольд міг бути з ними весь час? Адже так? Катерина пам'ятала чоловіка в сірій шинелі,
що вийшов на край лісу, про якого мати пізніше заборонила говорити. Батько був тоді вдома, отже, то був Ельмар чи Август. Час від часу Ельмар та Август заходили до ближчих будинків, щоб допомогти обробляти землю, намагаючись полегшити виконання неможливих колгоспних норм. Міняли землянку, приєднувались до інших лісових братів, відділялись, знову приєднувались, міняли прапор на флагштоку біля будинку сільради на синьо-чорно-білий естонський у День Незалежності країни та надіялись повернути людям украдену власність. І чекали із заходу білий корабель, з яким прийде допомога, що вижене Червону армію. Цей білий корабель так і не з'явився. Через 27 років з'явився білий будинок, готель «Естонія». Пізніше з'явився білий пасажирський корабель, що ходив між Гельсінкі і Талліном. Його можна було побачити з берега Піріта. Катерина саме засмагла, коли на горизонті проплив корабель. Білий, маленький. Пункт призначення – Талін. Білий корабель Катерини. Пізніше з'явилося все більше білих кораблів, заповнених маленькими арміями п'яних фінів. 1945. Чоловіки із Зеленого легіону, лісові брати, весь час потрапляли в полон. Сестра Софії, Марія, постійно труситься від страху. Сидить у Софії на кухні і розповідає, як Едгара Похйолу підстрелили просто на дорозі. Потім його потягли до будинку сільради для упізнання. Там він і помер. Співробітники Служби безпеки віднесли тіло до лісу і поховали так, щоб ноги залишилися стирчати. Софії не дуже подобається, що Марія розповідає так голосно, що її чути аж на дворі. А що, коли хтось підслуховує під вікном та піде розповідати, що в цьому будинку плачуть за бандитами, так ніби це було вчора? Може, хоч собака загавкає, якщо чужий буде крадькома підслуховувати. Та хіба він зараз не під вікном? А потім сестра згадує про Арнольда, але Софія одразу переводить розмову на Едгара Похйолу. Краще говорити про нього, ніж про Арнольда. Марія розповідає, що після загибелі Едгара Служба безпеки прослідкувала за його загоном до їхньої землянки. Всіх чоловіків розстріляли, коли вони ще спали. Ніхто не врятувався. Тіла склали штабелем, обклали гілками і спалили. Справжній вогонь перемоги. За свої діяння оті дияволи отримували почесні відзнаки. Коли родичі наважились підійти до того місця, почувши про те, що сталося, вони знайшли купу обгорілого м'яса. Зверху лежав син Тодерманів. Обличчя можна було впізнати, бо воно було закрите руками. Спина була добряче обгоріла, руки зв'язані. Він не помер одразу, а поранений намагався відповзти геть. Його впіймали і кинули зверху на купу. Марія плаче все сильніше. Чому його не можна було вбити одразу? Навіщо було палити живцем? Просто вбити було недостатньо? Марія кохала сина Тодерманів. Він був таким гарним хлопцем.
Марія не витримала б, якби з Ельмером, з улюбленим братом, щось трапилось. Звичайно, всяке може бути в тому лісі. Довгий час про Ельмера не було жодних звісток. Але Софія неодмінно має знати, де Ельмер. Чи з ним усе гаразд? Чи ходить Ельмер за харчами до Софії? Один чи з Арнольдом, чи з Річардом? І що з Августом? Краще тобі не знати. То ти знаєш? Ну, скажи хоч щось. Я не знаю і не хочу знати. І не хочу, щоб ти знала. Ну, ти маєш розповісти. Ти знаєш, що я теж хочу знати. Тихіше, тупа тварюко. Після розповіді про сина Тодерманіву Марія навряд чи замовкла б, а продовжила б вимагати. Може, Софія налила б заспокійливого чаю та ще чогось міцнішого? 1945. Софія невимовно радіє, коли помічає вранці, що в льоху немає нічого з того, що вона зазвичай носить до маслозаводу. Значить, Арнольд, як і домовлялися, забрав уночі молоко. Родичі тих, що переховувались по лісах, іноді теж приносили харчі до її дому, який зручно знаходився на узліссі. Туди лісові брати можуть проникати майже непомітно. А коли взимку погода була ясна і снігопад не міг приховати слідів, Софія їхала в ліс по дрова і залишала харчі в умовленому місці. Арнольдові найкраще приходити додому в негоду. Видимість погана, а сліди одразу ж зникають. Інколи Арнольд просто забирає їжу, інколи заходить до середини. Найголовніше – це все-таки забрати харчі. Влітку легше. Часто в пакунку можна знайти кошик із ягодами. Радянська пропаганда поширює інформацію, що всі, хто здасться, потраплять під амністію. Згадують дружин, братів, сестер, батьків та друзів. Літак скидає на ліс листівки, в яких гарантуються добрі наміри. Деякі хочуть вірити. Цих деяких відправляють до Сибіру або розстрілюють. 1945. Зимові запаси Річарда, Ельмера та Арнольда лежать купою в потаємному місці. 10 кілограмів квашеної капусти і 3 літри меду на брата. Крупи в бідонах з-під молока, сало в діжечках. Цього має вистачити. Кожен саме взявся закопувати свої харчові припаси, а тепер, зустрівшись в умовленому місці, чоловіки гуртом повертаються до землянки. Ельмер зупиняється і вказує на натягнуті навколо землянки сигнальні мотузки. Вони розірвані, причому обидві. Верхня, що для крупних тварин, і нижня, що для птахів та невеликих тварин. Але слідів немає. Лише розірвані мотузки. Отже, це зробила людина. Лісові брати саме збиралися тікати, аж тут зі сторони землянки.
Вони здалеку, з міста. Чорнявенька киває кудись оголеною рукою. Їхні знайомі подалися шукати ягідні місця, а вони пішли іншою стежкою, сподіваючись зустріти когось із місцевих, щоб показав, де ожина густіша. Дівчата, це не тут. Дівчата хихикають, може й так. Але яка нині чудова днина? Всі вже, мабуть, назбирали ягід, а їм якось ліньки. Чорнявенька зі сміхом падає на землю, гойдає литками та поглядає на Річарда. Арнольд питає, де ж ті інші? Отам, на березі річки. Ельмер питає, з якого міста вони приїхали. З міста, де ростуть гарні яблука, посміхається чорнявенька і торкається своїх грудей. Річард більше не в змозі розпитувати. З цим гарненьким дівчатком треба робити щось інше. Арнольд та Ельмер ідуть геть і кличуть Річарда, але той каже, що трохи затримається. Річард у нагороду за любощі отримав лобкових вошей та гонорею. Треба було показатись венерологу. Такий знайшовся у Хаапсалу. Річард має відвідати його кілька разів. Коли він збирався туди втретє, агенти НКВС уже чекали на нього. Хукка цікавиться, чому я ніколи не згадую про свого батька. Бо татко ніколи не говорив ані зі мною, ані про мене. Слово чи два – то не розмова. Татко говорив про дітей своєї сестри та брата. Вони були чудовими працівниками. Одна стала медсестрою. Другий спілкується з хлопцем, що займається мотокросом. Обидва перебралися в інший куток села, бо там вертляві дівчата. Татко хотів мати принаймні трьох дітей. Матері ж вистачило й мене. З однією дитиною простіше подорожувати. З однією вона впорається, навіть якби залишилася сама у провінційному фінському містечку. В неї так чимало клопотів. Але про це він ніколи не дізнається, якщо не треба буде повертатись назад. Таткові, звичайно, нічого про родичів не розповідали. Навіщо? Татко ніколи не цікавився справами матері. Він ніколи не питав, що ми робили під час наших поїздок до Естонії, як поживає бабуся. Татко ніколи нічого не питав. Але з іншої причини, ніж я. Гадаю, що бабуся його зовсім не цікавила. Як і те, що ми робили за кордоном. Що там можна зараз робити? Татко вирішив, що там нема чого робити. Татко не хотів знати, бо там не було нічого цікавого. Його нічого не обходило, окрім матері. Про це ти хотів почути, так? Мати іноді розповідає, що до одруження вони багато обговорювали. Наприклад, згадували різницю двох культур. Адже це так? Мати в нас така, прошепотів татко, майже нечутно. Мати така. Але така – це не те, що під цим словом розуміла мати. Такими в сім'ї татка називали трохи схибнутих. Татко в'їдливо посміхається і штовхає Анну в бік. Підборіддя лосниться жиром від курки. Татко їсть руками все, що раніше їв виделкою. Росіяни ж так роблять. Їдять курку руками, навіть котлети по-київськи.
Мати цього терпіти не може. Татко навмисно так робить, щоб дошкулити їй. Або починає пити ввечері чай і купує в магазині соняшникову олію для приготування їжі. Бо таким чином буде смачніше. Мати кричить, що у Фінляндії не п'ють чай і не використовують соняшникову олію. І не беруть приклад з московських шлюх, хоч з ними й сплять. Татко сподівається, що Анна також штовхне його в бік. Мати не ображається. Звичайно, Анна це знає. Мати просто скаже завтра, мовляв, гарно зіграно. Це вже коли татко поїде у відрядження. Ну, саме так, як треба. Нехай їде. Їдь! Мати каже, що Анна отримає власне житло, коли стане дорослою та піде з дому. Анна отримає власний автомобіль, коли їй виповниться 18 років. Анна поїде на відпочинок до Європи та отримає кишенькових грошей на всі розваги. Хіба Анна казатиме, що не хоче всього цього? Ні, не казатиме. Але вона не штовхає татка в бік, не підморгує йому, хоча знає, що може отримати все, що забажає, одним дружнім поглядом. Анна не каже нічого, адже з батьком не можна сваритись. Так велить мати. Коли татко приїжджає додому, Анні не можна сваритись і зухвало поводитись. Мати, звичайно ж, свариться. Але не Анна. Це зовсім інша річ. Татка може сильно образитися за таку поведінку. Після таткового від'їзду мати часто плаче. Вона завжди плаче, коли він їде кудись. Проте Анна не плаче. Може, вона й могла б, але їй не хочеться. Гнів висушив геть усі сльози. Анна не хоче їхати кожної суботи до бабусі, коли татко повертається додому на вихідні. Особливо тоді, коли татко з мамою йдуть по гриби, а Анна залишається в бабусиному жовто-білому домі. Анна бере з собою зелену жерстяну коробку Пеппі Довга Панчоха, куплену в Талінському дитячому світі. Оце і все, що треба їй у дорогу. У бабусиному домі яскраві лампи за абажурами. І ніде немає мух. Підлога виблискує лінолеумом, а у вітальні кольоровий телевізор з багатьма програмами, а не лише російські лялькові мультфільми. Скрипить крісло-гойдалка і тепло, як у будинку з електричним опаленням. Туалет усередині та є водогін. Але ця бабусина домівка не пахне як справжня. Там пахне електрикою, а не справжньою піччю для випікання хліба. Анні не хочеться там нічого робити, крім як чекати на повернення матері з лісу. Насправді, Анна й не змогла б там нічого робити. Там є щось таке холодне, що Анна не може гратися, і щось насувається таке страшне, наче мати може залишитися у лісі і не повернутися за Анною. Оте зникнення матері в лісі
Анні це звичніше. І вона знає, що не загубиться по-справжньому. Перш ніж піти по гриби, вдома п'ють каву. Бабуся має звичку насипати свіжу кавову заварку до старої гущі, а коли дідусь помічає, що мати варить каву зі свіжої заварки, то довго охає та ахає з цього приводу. Ну як можна варити каву в пустій воді? Інколи ота кава відгонить пліснявою. А мати переконана, що вона вже взялася пліснявою, але жодна з них цього не скаже. Проте при першій же нагоді Анна і мати виливають каву у раковину. Або відносять нібито порожні чашки у мийку і закривають їх згори якоюсь порожньою посудиною. Цукор або вершки могли б присмачити питво, але мати не споживає їх. А в гостях у свекрухи тим більше, особливо після того, як дідусь розказав про нову дружину дядька, що кидає в каву, подумати тільки, 3 грудочки цукру, та ще й додає вершків, хоча її сідниці вистачило б на кількох жінок. Дідусь киває матері, мовляв, правильно, що не додаєш нічого до кави. Бачи, добре, зберегла стрункість. Дідусь бере весельне фото татка і матері і зауважує, що Анні вже 7 років. Але Анні всього 4 роки. Від весілля минуло 7. Мати слухає розмову дідуся, зціпивши зуби. Дідусь навіть не думає виправлятися. Бабусині булки не смакують її по-справжньому, а родзинки в них гіркі. Бабуся кожного разу тицяє їх із собою, і Анна з матір'ю ламають голови, куди їх запхати. Все одно ніхто не їстиме. Де б їх сховати, так, щоб татко нічого не помітив? Він думатиме, що дружина і донька все покірно з'їли. Анна викидає їх на сусідський смітник, коли татко з матір'ю сидять у сауні. Інколи мати засовує їх під Аннине ліжко. Молода дружина дядька ніколи не позбавиться від того, що кожен шмат з'їденого нею цукру ретельно підраховується, хоч як би гарно вона не робила різдвяні прикраси та запіканки у свекрухи вдома. Хоча вона завжди готова вислухати останні новини про бабусин ревматизм та сміятися з кожного дідусевого жарту. Її сідниця все одно буде занадто товстою. Як на свій зад вона кладе занадто багато цукру та ще й додає вершків, хоча вступила до клубу боротьби з ожиріннями і ця кількість зменшилась. Такою ж стане її донька. У 6 років у неї вже такі груди, що бабуся порівнює їх зі своїми. Невдовзі буде вже 2 власниці великих сідниць, каже дідусь. Тоді він слідкуватиме за обома. У свекрухи це єдиний фронт, на якому мати з Анною впевнено перемагають. Мати всіляко намагається завершити кавову церемонію, бо їй кортить до лісу, щоб повернутись якомога пізніше. Їй пощастило, що її чоловік любить гриби і залюбки йде з нею до лісу. Насправді, татко не терпить спілкування з жінками своєї сім'ї. Отож, після першої чашки залишає матір та йде сам на вулицю. Бабуся п'є 1 чашку кави біля печі, а інші сидять за столом, тримаючи в руках маленькі білі чашки. Бабусина ж чашка велика. Чоловіки ще сидять удома,
Бабуся сміється над їхніми жартами, але сама нічого не каже. Бо засмієшся занадто голосно. Дідусь скаже, і що тут смішного? Тоді бабуся замовкне. І що смішного – це такий жарт, над яким усі мають сміятись. Але матір це зовсім не смішить. Коли татко йде кудись із чоловіками, бабуся сідає за стіл і приєднується до пліткування про сусідів. Естера, Ір'ю та їхнього хлопця і його дружину та про собаку дружини. Про Таветті, про Пекку та його матір. Про її рак, про лікаря та наречену лікаря. А що ти зараз поробляєш? Ти вже стала справжньою домогосподаркою? Питає матір товстозада молода дядькова дружина. Домогосподаркою бути добре. А вже ж. Донька таткової сестри сидить на підлозі біля матері і дивиться на неї з відкритим ротом. Анна здогадується, про що говорять удома, коли мати з татком ідуть до лісу за грибами. Жінки кажуть, це твій син годує її. І бабуся киває. Саме це мій син і робить. І киває ще раз. Хоча, що вони знають про те, що таке бути естонкою та дипломованим інженером у Фінляндії наприкінці 1970-х, на початку 80-х років. Це означає бути нічим. Коли хтось запитував про працевлаштування матері, татко бурчав про корів-інженерів. З бурчанням можна було здогадатись, як пліткували про Анну і матір. Нічого доброго там ніколи не почуєш. Але татко не розповідав про ці балачки, як не розповідав взагалі ні про що. Завдяки цій його рисі він мав постійну роботу в Радянському Союзі. Навіть якби горілку йому наливали відрами, він не бовкнув би нічого зайвого. П'яний він засинав раніше, ніж починав говорити. Скільки б не випивали в найкращому валютному барі Москви, який відвідували лише віп-персони, він відмовлявся від усіляких сумнівних угод та перевезень або ніколи не виконував їх. Ну, правда, до матері доходили якісь чутки, мовляв, знову через бабів проблеми. Завжди тільки плутають справи. Почались негаразди з візами, і нелегко було з квитками на літак, з переїздами на авто, бо росіяни вимагали хабара чи доставки чогось кудись, якоїсь маленької послуги, на яку не можна було погоджуватись. Бізнес завмирав, бо цей дурний фін, ну, себто татко, просто відмовлявся дати хабар чи виконувати чиєсь прохання. Дурний фін, не хоче навіть слухати. Так само, небагатомовно, татко колись оголосив про зміну свого сімейного стану в себе вдома. Домашні не знали про існування невістки, поки аж татко у відпустці у Фінляндії не сказав мимохід, що через 2 тижні він одружується. Оце так жарт.
Минув місяць, два, три – нічого. Під час таткового відрядження до Виборга протягом останніх тижнів мати вирішує випрати весь його брудний робочий одяг, який валяється в гаражі. Там, у найвіддаленішому закутку, вона знаходить коробку, а в ній усі фотографії, які бабуся відправила поштою. Фотографії мокрі та пожмакані, деякі склеїлись. Мати просиділа всю ніч, відділяючи їх одну від одної. Вона плаче на кухні за скляними дверима, слухаючи свої естонськомовні касети та незграбно співаючи пісню «Моя батьківщина». Це був єдиний раз, коли вона зачинилась на кухні разом з моєю батьківщиною, і Анна щось збагнула. Після сварок з татком мати, звичайно, могла замкнутися на самоті на кухні, але вона ніколи не співала пісню «Моя батьківщина». Мати нарешті дочекалася чоловіка. Вдома чи в гостях у сестри татко не напружував себе вночі, щоб дійти до туалету, а відливав прямо в кутку кімнати, як пес. Катерина лежить у своєму фінському будинку і займається звичними речами, якими можна займатися і в землянці. Читає, пише листи та готує їжу на солоному маслі, яке продають у пачках по півкіло. Катерина сумує за несолоним, світло-жовтим естонським маслом, яке продавали в пачках по 200 грамів. І за пляшками з молоком, за великими чашками для кави, за тортами з вершковим кремом. Тут у продуктах, які мали б містити вершковий крем, була лише піна. На свій день народження – Катерина не використовує ні те, ні те. Замість цього вона пече такий торт, який у дитинстві пекла мама. Чоловік у Москві. Не приходять листівки і телеграми, не дзвонить телефон, не говорячи вже про щось інше. Все так само, як і в минулі роки. Чоловік продовжує гнути свою лінію, яку обрав ще в Таліні, коли Катерина заборонила йому приносити спиртне. 1945. Ім'я, вік, місце проживання. Ну що ж, Річарде, здається, вам треба помитись? Може, хочете помити принаймні руки та обличчя? Можемо принести води, будь ласка. Я накажу хазяїну принести ще й горілки та бутербродів. Або заждіть, я накажу поміняти воду. Мій друг був тут до нас зі шлюхою, він, мабуть, обмивався в тому тазу. І, звичайно, зніміть свої чоботи та шинелі, повісьте туди, до вогню, щоб вони висохли. Отак набагато зручніше, правда, Річарде? Тут роблять чудові бутерброди. Пригощайтеся. Ну, не ламайтеся, їх можна замовити ще. Річ у тім, що вас треба стратити. Адже ви бандит, злодій. Ви переховувались, грабували колгоспні каси, вбили кількох посадовців. І ще одну приватну особу – Дмитра Супонєва. Точніше, ви спалили його будинок, а там разом з ним були його дружина та діти. А, так ви про це знали? Справді? Це не міняє справи. Спалення живцем – це спалення живцем. Зрадник, кажете? Навпаки. Він дуже старанно розбудовував нашу державу на шляху до комунізму.
дуже зразковий товариш. А з вами просто не лишається нічого іншого, як стратити. Страта, себто розстріл, дуже швидко. Ви нічого не встигнете відчути. Але є альтернатива. Досить добра. Ніхто поки що не знає, що вас зловили. Ви підете до лісу, розшукаєте загін Ельмера Кендера, більше відомого як Чорна Рука, і приєднаєтесь до нього. Після цього ви повідомите нам їх місце знаходження, а вам натомість підшукають гарне житло та роботу. Вашим кодовим ім'я буде «Вчитель». Ну, як? Якщо ви ще сумніваєтесь, згадайте своїх матір та батька. Вони не повернуться з Сибіру. Ані живими, ані мертвими. Однак, будуть вони там чи ні, це вирішуєте ви, вчителю. Ельмер не довіряв нікому. Але голод допікав страшенно. Отож він узяв бутерброд. А жага спиртного не настільки непереборна, щоб хапатися за протягнуту пляшку, якщо тільки слідчий не ковтне з неї спершу сам. Занадто багато чоловіків потрапили на гачок через отруєну горілку та бутерброди. Харчі та напої, які присипляли здоровий глузд, пропонували свої перекинчики, платні агенти, яких примушували діяти проти лісових братів. Ельмеру якось запропонували купити чистий паспорт, нібито викрадений з міліції. Але він мудро вирішив почекати, хоча лісовий брат запевняв, буцімто паспорт справжній. І добре вчинив, бо невдовзі дійшли чутки про те, що сталося з тими, хто придбав такі паспорти. Усі вони попалися при першій же перевірці документів, бо кожен паспорт був помічений. Найтупіші клали у пічки своїх землянок пахучі ялину та березу і попадалися вже через характерний запах цих дерев. Хтось не міг дочекатися поганої погоди, йому бач кортіло посмажити в бліндажі м'яса, бо сухарі вже приїлись або закінчились. Отак багато тайників було викрито. Запах смаженого м'яса виведе навіть найтупішого лісника на місце знаходження криївки. Або він провалюється крізь сяк-так накидану покрівлю і розуміє, що то схованка партизанів. Він тихо йде геть, але спрямовує туди службу безпеки для зачистки території. Бідолашні хлопці. Для їх заміни важко знайти нових, надійних чоловіків. Для Ельмера, Августа, Арнольда та Річарда найкраще було б залишитись у чотирьох, не приймати нових до свого загону, не мати справ з іншими, а ліпше – припинити опір радянській владі. Адже це ні до чого не привело б.
Кука хотів, щоб десь неподалік була вода та дерев'яний човен. Оправда, сам він не вмів плавати, але вмів гребти. Мені ж хотілося запаху старого будинку, світла та темних закутків. І ще сауну. Хукка скрикнув і перехилив рештки горілки в пляшці. Ми були разом рік. У мене весь тиждень гуло в голові так, що я не наважилась виходити сама на вулицю, бо я була така п'яна, що навіть їсти не хотілося. Такі моменти завжди чудові. Живіт здається найбільш пласким у світі. Ні, не так. Він найбільш плаский з усіх можливих будь-де і будь-коли в світі. Пупок уже не круглий, а овальний, такий, як 10 кілограмів назад. Точніше, овальним він став 5,5 кілограмів тому. А наскільки овальним може стати пупок? Цікаве запитання. Настільки овальним, що перетвориться у вузьку щелину? Ну, вголос я цього не сказала. Хукка це б не схвалив. Йому подобався мій пупок. Він натискав на нього пальцями і лежав тихо. Це був для нього ідеальний ранок. Потім він робив мені бутерброд, і я його з'їдала. А потім ще один. Ну, напевно, зробив би ще, і я спокійно чекала б кілька годин. Потім пішла б додому і вивернула із себе все швидко та ефективно. Я сподівалася, що голос мій буде цілком бадьорим, коли Хукка зателефонує ввечері. Ніхто не знав про мене так багато, як Хукка. Але він про це навіть і не здогадувався. Хукка молодець. Зробив мені бутерброд та напоїв йогуртом. Це небезпечні продукти. Але мене це зовсім не турбувало, коли Хукка годував мене. Це було навіть не страшно. Друзі Хукки зайшли якось до нас у гості, я приготувала обід для всієї компанії і сама їла разом з усіма. Лише потім, коли я вийшла на вулицю і вже коли була в себе вдома, звільнилася від усього. Але це було лише наступного дня, і це були вже інші харчі. Після годівлі кицьки Хукки ходили по мені, а одна з них вмостилась прямо на мій живіт. І нам обом було добре. Мій живіт був такий теплий. Це було аж занадто добре. Це могло б убити мого Бога. Між іншим, я почала ковзати, падати та робити дивні речі. Коли ми були разом рік, ковзання більше не було темою для розмов чи чогось такого. Падаючи, я аж підстрибувала на ліктях. Я не робила цього після того, як почала волочитися за їжею. Зараз мої лікті були зовсім поморщені, чорніші за чорнило і жорсткі, як шкіра на ногах після літа, проведеного босоніж. Що зі мною відбувалося? Я торкалася своїх ліктів і намагалась роздмухувати гнів, за допомогою якого можна було б покласти край цим турботам, а саме танцям ліктями. Раніше мої лікті були такими красивими. Схоже, ніби я працювала роками, щоб мої лікті були у такій халепі. Я подивилась на них у дзеркало, зробила фото. Але потім я помітила, що вийшла на вулицю в сорочці з коротким рукавом. І це зовсім не здалося дивним.
я більше не скаржилася. Як я могла не скаржитись? Бездоганність ліктів була так само важлива, як і те, що я поводила себе так, ніби я могла б з'їсти все, що завгодно, і це ніде не позначилося б. Це насправді було не менш важливо, тому що лікті всіх інших були в такому жалюгідному стані. Мої могли б виглядати природно зовсім як персики. Як могло статися так, що це стало мені байдуже? Що сталося? Що зі мною відбувалося? Голова наказувала мені прийти до тями, бути розважливою і покінчити з усілякими танцями на ліктях. Але я нічого не могла з цим вдіяти. А потім я почала сидіти на колінах. І не для того, щоб при зустрічі з матір'ю здаватися більшою в її очах, а лише для себе. Кожного дня, коли я читала газету, коли розмовляла по телефону, у зовсім буденних ситуаціях, і тоді, коли ніхто мене не бачив, я сідала на коліна, хоча знала, що це викликає целюліт. А тому це притаманно для таких особливих випадків, як відвідування матері, коли вона роздивлялась мої кілограми, намагаючись зрозуміти або оцінити хоч щось. Але мене тягло робити це і в автобусах, чи в трамваї. Через підлогу, затоптану черевиками, я все-таки не наважувалася сісти отак, окрім кількох випадків, коли присіла біля задніх дверей, бо інших пасажирів не було. Тоді це здавалося таким приємним, хоча я добре знала, на що будуть схожі мої стегна та сідниці через якийсь час. Так як мені захочеться плакати, і як я буду каятися, що не здолала целюліт. Але я продовжувала сидіти, погіршуючи свій кровообіг та додаючи собі целюліту, що в будь-якому випадку загрожує анорексією. Я стала зовсім безвольною, якоюсь некерованою. Я робила те, що не мала права робити досі. Я скоро виглядатиму жахливо, товста. Подушок на стегнах не можна буде позбутися з потом так легко та безтурботно, як в угрів. Я сама в цьому винна. Я можу винити лише себе. Мені навіть не треба було б уявляти, що ніхто більше ніколи не захоче мене. Я здалася. А коли жінка капітулює перед природою, вона програє все. У всьому був винен Хукка. Звичайно, ложкою меду було те, що я не втратила обережність. Але водночас це неприємно свідчить про те, як сильно Хукка впливав на мене. Хукка міг назавжди відібрати в мене мого Бога та розчавити його з непереборною силою. Тоді я стала б зовсім безрозмірною. А я можу бути такою. Окрім того, я вже не буду маленьким кошеням, оскільки це маленьке кошеня має бути непохитною та солодкою, як меренга. Мого